Пітон. Склалась думка у Пітона, що живе він монотонно. Тільки їсть, тільки спить, ну, хіба ще в сні. Хропить. Сумно, нудно. Ось чому забажалося йому трохи інших декорацій, світла, музики, овацій. І тепер на круглій сцені, а точніше на арені, з булавою і м'ячем він працює циркачем. У Пітона все прекрасно. Він радіє, як дитя. Головне – це своєчасно поміняти стиль життя.